Тернополі представники силових структур та влади навчалися діяти злагоджено в умовах терористичної загрози. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Командно-штабні навчання регіональної координаційної групи антитерористичного центру управління Служби безпеки України в Тернопільській області пройшли сьогодні в обласному центрі в адміністративному приміщенні Тернопільської обласної ради. До складу координаційної групи увійшли керівники всіх силових структур області, представники влади та органів місцевого самоврядування. Очолив групу тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Служби безпеки України в Тернопільській області Ярослав Боднарчук. Під час навчань відпрацьовували порядок дій в умовах терористичної загрози умовного противника. Згідно учбового завдання група терористів захопила 150 депутатів обласної ради в залі засідання обласної адміністрації. Міліція та інші правоохоронні органи активно залучені для проведення цієї учбової антитерористичної операції, виконують свої завдання. Операція завершилася успішно. Спецпідрозділи швидкого реагування звільнили заручників та обезброїли терористів. Правоохоронці чітко виконували відні завдання та вказівки, які надходили під час навчання. Міліціонери забезпечили правопорядок поблизу місця, де відбувалося тренування. Перший етап – це було закладення муляжів, які символізували якоби взривні устройства, пристрої. Другий етап – це є якраз етап визволення умовних заручників, які знаходяться зараз в даний момент в обласній залі, сесійній залі. І проводяться відпрацьовуються відповідні заходи по їх визволенню. Під час тренувань терористи декілька разів змінювали свої вимоги. Надійшло повідомлення про замінування ще одного адміністративного приміщення медичного університету. Проте силовики справилися з усіма завданнями та терористичну загрозу було усунено.